Згідно з оперативною інформацією про виконання доходів загального фонду місцевих бюджетів, станом на 1 листопада 2018 року Мукачево – єдине серед п'яти міст обласного значення не виконало планових показників і друге після Іршавської ОТГ серед 24 населених пунктів. Йдеться про недовиконання бюджету за 9 місяців поточного року на 2,6%, а це понад 12,2 мільйона гривень. На жаль, є багато причин, які впливають на виконання цього бюджету. Слабий аналіз з нашого економічного блоку міськвиконкому. Основному це фінансове управління. Чому? Тому що фінансове управління не впливає на стан виконання цього бюджету. Тобто не працює з нашими платниками податків, не працює з тими резервами, які сьогодні могли би забезпечувати виконання бюджету. Будівництво ЦНАПу, як реконструкція нашого будинку культури, як всі інші роботи, які платить міський бюджет, проводяться підприємствами, організаціями, які зареєстровані або на Львівщині, або на Франківщині, або на Тернопільщині, або на Житомирщині і так далі. І в зв'язку з цим немалі кошти, а це в порядку десь 20, 30, 40 мільйонів надходять у ті бюджети, де вони зареєстровані. На жаль, цим наша влада, наше керівництво міста не зацікавлено. Їх більше цікавить зиски, які вони отримують від тих фірм. Для порівняння, фактичні надходження до бюджету Ужгорода перевищили планові на понад 21 мільйон 204,5 тисяч гривень. Хуста та Чопа на майже 7,6 мільйонів відповідно, а Берегова на понад мільйон гривень. Голова ОДА заявив, про яке створення Мукачівської ОТГ може йтися, якщо місто навіть не виконує власний бюджет.